Історико-архітектурний опорний план Тернополя визначає історичний ареал міста, який є цілісним в центральній частині та локальним за межами Нового світу та в районі Старого парку, де є пам'ятки архітектури. Місто має свої межі визначення, в яких буде чітко визначені будинки, споруди, які мають охоронні номера, місцевого значення, національного значення, які, так би сказати, захищені законом. Вони будуть, якщо проводитися реставраційні роботи або капітальні роботи, для них є певні обмеження – поверховості, в планіровочній структурі, а також в забудові земельні ділянки в межах кварталу, наприклад, там чи добудов. Будувати чи робити реконструкцію в межах історичного ареалу, каже Василь Басага, можна, проте є певні обмеження. Чітко визначаються вже умови забудови, не треба буде вже, кажуть, спорити, що з владою, що з проєктантом. Є чітко визначено, якщо інвестор чи забудівник захоче будувати на території цього ареалу, чи робити реконструкцію, є певні просто обмеження. А для них двері відкриті, будь ласка, в цих територіях можна забудовувати. Тільки є певні обмеження щодо висотності, щодо площі. Після затвердження історико-архітектурного опорного плану Тернопільською міською радою, його ще мають розглянути в Міністерстві культури. Після цього з планом можна буде ознайомитися на сайті міськради.